Коли художник Микола Мазур приїхав працювати до Хмельницького, його вразив тутешній побут, а саме багато жінок з веретами на спинах. Ці жительки навколишніх сіл привозили на місцевий базар свіжі продукти зі своїх присадибних господарств. Їх тоді називали парашутистками. Вони годували городян. Якщо поглянути на це більш глибоко, то це ті жінки, які вигодували не одне покоління хмельничан. І хмельничан, і взагалі українців. І вони на своїх плечах перенесли всі тяготи, всі трагедії, все життя вони перенесли в цих веретах. Так у творчості Миколи Мазура з'явилася серія живописних і графічних робіт, присвячених жінці-годувальниці, яка символізувала долю України. В її вереті люди народжуються, живуть, помирають. З цієї теми виникла ідея встановлення відповідного пам'ятника у Хмельницькому. Всі хмельничани, вони вигодовані з села, вони вигодовані тими бабами з веретами чи з парашутами, як нас тут називали їх. І це було б дуже добре і встановити такий пам'ятник матері. Подільський чи український, тому що немає різниці, не можна відокремлюватися. Жінці пам'ятник треба вже давно поставити, не тільки в нашому місті, а й по всіх містах. Якщо враховувати даний час, то все може бути. Тому що в країні зараз таке коїться, що може скоро і будуть знову приїжджати з тими веретенами. Ну, він міг бути символом не тільки нашого міста, але й нашої країни. Ой, навряд чи. Це перш за все пам'ятник мамі, да, дружині, яка виховує дітей, яка тримає сім'ю за счет цього парашута. Хоча це притаманно тільки нашому місту, я вам скажу, я більше ніде такого не бачила. І зараз теж подеколи зустрічаються. За задумом автора проєкту, пам'ятник жінці з веретою міг би стояти поблизу фонтану на вулиці Інститутській, поруч з будинком молоді Проскурів. Також його можна встановити на вулиці Проскурівській, якою парашутистки простували від вокзалу до базару.